25 нових випадків інфікування коронавірусом зафіксовано на Миколаївщині. У південному футбольному дербі «Корабели» переграли «Кавунів». Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Станом на 7 вересня у Миколаївській області виявлено 25 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 1690 хворих. За добу – 2 летальних випадки. Інформацію підтвердила завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. За останню добу захворіли по області 25 осіб. З них у місті Миколаєві 18, що складає 72% загальної кількості. У місті Вознесенську захворіло 3 особи, 2 особи у Новобузькому районі і по одній особі в Баштанському та Вознесенському районах. 3 особи померло за минулу добу. Це 2 жінки 71 року та 91 року. Одна мешканка міста Миколаєва знаходилась на стаціонарному лікуванні у міській лікарні номер 1 і мешканка Новодеського району була на лікуванні у Миколаївській обласній клінічній лікарні. Одужавших за неділю не було. В цілому закритих шкіл, дитячих садочків не було. Було зареєстровано нові випадки захворювання чи працівників, чи дітей. Вона зареєстрована в Березняговацькому районі Новоочаківська школа, в Баштанському районі Новопавлівська школа і Новопавлівський ДНЗ. У самій Баштанці зареєстровано хворих в школі номер 1. І також зареєстровані хворі в місті Миколаєві школа 42, 40, 47. Подався ще один хворий у школі 29. І зареєстровано одного хворого у університеті імені Петра Могили. Подвійне вбивство чоловіків 58 та 59 років у мікрорайоні Варварівка розкрито. Затриманий може отримати довічне ув'язнення. Про це розповів начальник головного управління Національної поліції області Сергій Шайхет. Тіло одного чоловіка знайшли на березі річки місцеві жителі. Поліцейські, встановивши особу загиблого, прийшли до його домоволодіння, де побачили ще одного мертвого чоловіка. Загиблі були знайомі. Поліцейські встановили чоловіка, причетного до вбивств. Це 56-річний, раніше судимий за збут наркотиків, знайомий вбитих. Він, посварившись з одним із загиблих через метадон, забив його до смерті та відтягнув тіло на берег водойми. Другого чоловіка, свідка події, побив ломом та задушив дротом. Особа зізналась у вчиненому та повідомила, що конфлікт відбувся на фоні також наркотиків, саме метадону. Крім того, після вбивства наш підозрюваний викрав мобільний телефон у потерпілого, а іншу особу вбив як свідка. На даний час особа затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, а також йому повідомлено про підозру за подвійне вбивство, за яке передбачено довічне позбавлення волі. Конкурс на обслуговування 5-го, 76-го, 79-го та 63-го маршрутів не відбувся. Заявки не подала жодна з фірм-перевізників. Про це розповів начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитро Попов. Було повторно вже вдруге оголошено конкурс на ті маршрути, які є соціально важливими. Це маршрути, які містяни можуть дістатися, могли би дістатися до кладовища військової частини з віддаленого району, корабельного району Кульбакіно до центру корабельного району. Це 5-й маршрут, це 79-й маршрут, 76-й маршрут і 63-й маршрути. Вдруге, ніхто з перевізників не виявив бажання працювати на цих маршрутах, не знаю, мотивуючи це своїми якимись певними обставинами, чого саме вони так вважають і чому вони не подали документи і не взяли участі в цьому конкурсі. Обрати переможців серед перевізників-претендентів мали сьогодні, 7 вересня. Перед цим – 13 серпня. На попередньому конкурсі також жодна з фірм обслуговувати ці маршрути бажання не виявила. Після 4-річного простою готовий вийти на лінію миколаївський тролейбус 3028. Кореспонденти Суспільного – перші, кому показали оновлений електротранспорт.
В'ячеслав Сокур, один з тих, хто відновлював тролейбус, розповідає, з чого розпочинали. За взірець брали молдавські схеми. З кузова поварили, замінили метал, замінили всі дроти, замінили блок управління. Мотори все поставили за молдавською системою. Коли ми його отримали, він практично попрацював пару днів і згоріло управління тролейбуса, блоки, плата. Довго простояв, потім вирішили перевести його на молдавську систему, зробити його експериментальним і відповідно замінили все. Так виглядав цей тролейбус рік тому, коли почались роботи. В майстерні стояв каркас машини. Тут знаходиться управління ходом, педалі, управління печані, автоматом, усилитель руля. Вот это вот. Сделали управление рулем, усилителем руля. Так его преобразили. Поставили новый двигатель, новый компрессор. Это сам блок управления. Вот это вот сам блок компьютера, который управляет всей наладкой, показывает напряжение, скорость, потребление. Выводит все ошибки. Панелька управления, тоже немножко переделали ее, чтобы было удобно водителю, чтобы было все на одном месте. Это управление дверьми, стеклоочистителями, подзарядкой, управлением рулем. Цей тролейбус прибув до Миколаєва з містечка Брно, що в Чехії. В експлуатацію введено у жовтні 2015 року. Потім деякий час не виїжджав. Повноцінно почав працювати у січні 2016 року. У вересні 2016 року вийшов з ладу блок керування. Пройшло 4 роки, ми вирішили відновити цей тролейбус. У січні ми його поставили у вагоноремонтній майстерні на капітальний ремонт. Там був він повністю розібраний до кузова, було повністю все переварено. Різні спеціалісти десь, може, година-дві, тобто кожного дня вкладував якусь роботу в цей тролейбус. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса. Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено. Основні роботи тривали майже рік. На підприємстві це перший досвід повного оновлення тролейбуса. На ремонт витратили 2 мільйони гривень. На лінію машина вийде в кінці вересня. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Друга перемога поспіль над командами з півдня України. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» на виїзді обіграв Херсонський «Кристал» у прем'єрному турі першої ліги з футболу. Гості МФК «Миколаїв», які грали у білій формі, на 10-й хвилині відкрили рахунок у матчі. Нападник Дмитро Сула пробив по воротах після вкидання м'яча з-за бокової лінії від Володимира Одарюка – 0-1. На 22-й хвилині, після передачі колишнього гравця Миколаєва Ігоря Семенини, форвард «Кристала» Андрій Барладим головою пробив у стир воріт. Втім, не переграв голкіпера «Корабелів» Аміра Агаларова. На 29-й хвилині, після передачі гравця гостей Дмитра Сули, з близької відстані пробив Вадим Яворський. Воротар господарів Ярослав Герасименко ногами відбив м'яч. На 34-й хвилині зустрічі ще один момент у Миколаєва. Півзахисник «Корабелів» Євгеній Коваленко влучив у ворота, але голкіпер господарів знову впорався з ударом. На 68-й хвилині матчу захисник «Кристала» Станіслав Нурімалиш порушив правила в карній зоні проти гравця «Корабелів» Вадима Яворського. Пенальті реалізував капітан гостей Богдан Кушніренко. 0-2. Через 5 хвилин херсонський «Кристал» скоротив рахунок у матчі. Нападник Іван Гливий дальнім ударом влучив ворота Аміра Агаларова. 1-2. Рахунок, який у підсумку її зафіксував арбітр зустрічі Євген Петренко. Наступний матч «Корабели» зіграють 11 вересня вдома проти харківського «Металіста» 19-25. На цьому випуск завершено. Наш наступний прямий ефір о 19:00. Зустрінемося.